Розпочинаємо інформаційний вечір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. Дякую, що ви долучилися до нас. І впродовж наступних 45 хвилин про політичну ситуацію в Україні, плани на майбутнє, зокрема на цей тиждень, будемо говорити з гостем нашої студії. Це Дмитро Разумков, директор української політконсалтингової групи. Пане Дмитре, ще раз доброго вечора. Добрий вечір. Окрім того, що глядачі наші нас дивляться, так само ви можете телефонувати до нашої студії. Можливо, у вас є думки, які ви хочете висловити, або будуть запитання до нашого гостя. Для цього є номер нашої студії, це 073-419-41-58. Почався рік 18-й, та я пригадую, в 17-му році, вже наприкінці, коли ми підсумки підводили, ми говорили про певні теми з гостем нашої студії, і зараз, власне, розпочався рік 18-й, теми насправді не змінилися. Та? Бо в політичному житті стільки Верховна Рада залишила хвостів 17-го року, що доводиться говорити знову, а в тому числі і про цей славнозвісний, багатостраждальний законопроект про, якщо говорити коротко його назву, про реінтеграцію Донбасу. І, як висловився спікер парламенту Андрій Парубій, що вже безпосередньо завтра може відбутися голосування щодо цього законопроекту. І, власне, перш ніж розпочнемо аналізувати, давайте, власне, послухаємо, що з цього приводу сказав спікер парламенту і як висловилися лідери двох фракцій парламенту з цього приводу. Ми цей тиждень розпочинаємо з питань національної безпеки та оборони. Законопроект про деокупацію, законопроект, який передбачає законодавче визначення Російської Федерації як країну-агресора. Тяжко передбачити, скільки займе часу розгляд цього законопроекту, але очевидно, це займе кілька годин. І пропоную, щоб ми з нього розпочали наше завтрашнє засідання. Він просто підтверджує те, що був прийнятий законопроект, який був там. Справа в тому, що цей Крим, по великому рахунку, до цього законопроекту великої справи і немає. Тому ці гібридні форми і дозволяють мати різні судження, і дозволяють мати те, що ми можемо по-різному трактувати одне й те саме речення. І Крим, і те, що Росія країна-агресором, чітко згадується в статтях закону. Тому це пропрацьовано з нашими кримськими колегами. Я маю на увазі представників кримських татар, я маю на увазі тих народних депутатів, які представляють Крим. І жодних розбіжностей з цієї тематики зараз немає. Говорить Артур Герасимов, керівник пропрезидентської фракції в парламенті, що розбіжності насправді немає, але, як на мене, розбіжності є. На вашу думку, цей законопроект багатостраждальний, він, зокрема, цього тижня буде проголосований? Чи, знову ж таки, ця ситуація затягнеться і депутати таки не дійдуть згоди? Ну, с точки зрения политической логики, это должно произойти. Но если мы будем исходить сугубо с точки зрения логики, то это должно было произойти еще в прошлом году, при том даже не перед Новым годом, так как это последний раз нам обещали, а гораздо раньше. Потому что если мы вспомним с вами ту риторику, которая была и у президента, и у секретаря Совета национальной безопасности и обороны, о том, что это очень важный и закон, который не требует, не может быть отложен на более поздний период, то это еще весна прошлого года. Угу. До сих пор закон не принят, при том, на самом деле, мы слышим разные отговорки, но объективного понимания, почему этого не происходит, я думаю, что у многих народных депутатов нет. С другой стороны, сегодня говорить о том, что это закон про реинтеграцию Донбасса, которым он был фактически там до лета прошлого года, сегодня уже не приходится, потому что там появился Крым. И ситуация меняется достаточно кардинально, как для внутреннего потребителя, я имею в виду электората и граждан, точно так же и для внешних наших взаимоотношений, как с нашими партнерами, так и с нашими врагами, в том числе и с Российской Федерацией. Почему? Потому что когда шла речь о Донбассе, о реинтеграции Донбасса, все прекрасно понимали, что Российская Федерация никогда не признает присутствие своих силовых ведомств, свое финансирование так называемых ЛНР и ДНР, то с Крымом ситуация абсолютно другая. Там, в принципе, аннексия Крыма Российской Федерации признана. Другой вопрос, как они это называют, но для всего цивилизованного мира понимание, что произошло с Крымом, и так есть. Если этот закон будет распространяться в том числе и на Крым, то тогда формулировка про реинтеграцию Донбасса уже не работает. Это тогда будет действительно закон про деоккупацию. Но в этом законе продолжают оставаться, по крайней мере, исходя из того, что мы слышим сегодня и видим сегодня,
пункт про мінські договоренності. К сожалению, начебто його вже забрали і в першому читанні без нього. Я, по крайней мере, исходя из той информации, которая есть сегодня, в администрации президента этот пункт оставляют. И каким образом он будет проходить через зал Верховного Совета, пока остается вопросом. Могут поменять формулировку, но останется сама суть. Так вот, если останется формулировка или суть о минских переговорах, тогда она не коррелируется с фактически ситуацией в Крыму, потому что это две, они связаны между собой вертикали, но тем не менее, по состоянию на сегодня мы вынуждены их разделять, в том числе и в переговорном процессе, потому что если у нас к переговорному процессу сегодня добавится Крым, то Российская Федерация может выйти из любых переговоров. Что сегодня говорят? Основным лозунгом по принятию этого закона является пункт о том, что Россия будет признана страной-агрессором. Ну, знову ж таки, зокрема, цей же Олег Березюк, так, керівник фракції «Самопоміч» в парламенті, він каже, що насправді з одного боку це так, а з іншого боку це не так, тому що згадка про це є лише в преамбулі цього законопроекту. І насправді таким чином насправді ні на що воно не впливає. Ну, по большому счету, оно и так глобально ни на что влиять не будет, если мы говорим сугубо про эту формулировку. Мне кажется, что для всего цивилизованного мира, точно так же, как и для нас с вами, есть четкое понимание, кто является страной-агрессором. И если бы принятие этого закона дало нам возможность забрать у России право вето в Совбезе ООН, это было бы серьезным фактором. Но, к сожалению, этого не произойдет. Россия и дальше будет занимать позицию, что она является квазимиротворцем и пытается помочь Украине всячески навести порядок у нас на Востоке. Но и для нас, и для Европы, и для Соединенных Штатов есть четкое понимание, что если Россия перестанет финансировать фактически бандорганизации на Востоке нашего государства, война закончится. Россия на это не пойдет. Не пойдет никогда. Какие бы законы мы ни принимали. Юридическая норма, она сработает только внутри государства. То, что сегодня говорит Березюк о том, что возможно в дальнейшем это будет признано как внутренний украинский конфликт, ну, с таким же успехом можно и сегодня говорить, что это может быть признано как внутренний конфликт на территории нашего так называемый гражданский. Но такую позицию использует сегодня только Российская Федерация. Ни от одного другого государства мира, ну, я имею в виду цивилизованных государств и тех государств, которые не находятся в сфере влияния, ну, скажем так, фарватере Российской Федерации, мы такой формулировки не слышим, я думаю, что и не услышим. А для вас, знаете, на коло цього законопроекту є дуже багато спекуляцій. Цей законопроект, ну, тобто, з одного боку, він не має бути політизований, та, бо війна, політика і дипломатичні відносини з Російською Федерацією, це все між собою пов'язано. Але є у вас чітке розуміння, для чого насправді голосувати цей законопроект? Про що цей законопроект? Бо політики, пересмикуючи та, між собою, хтось говорить про те, що проголосувавши цей законопроект, ми абсолютно відмовляємося, відрікаємося від тих людей, які на цій території є, і Україна начебто не лише з жодної відповідальності. Пізніше, якщо ми проголосуємо цей законопроект, то пізніше, скажімо, представники України можуть опинитися на, скажімо, в суді в Гаазі. Тобто дуже багато різних застережень. Ви для себе розумієте, про що він і для кого він? Для людей, які на цій території, для, скажімо, майбутнього України в контексті стосунків з Російською Федерацією і можливої пізніше відповідальності Российской Федерации. Вы знаете, в этом законе много аспектов, которые одни из которых носят технологические вопросы, и в принципе они будут выполнены. Например, консолидация власти, ну, скажем так, в руках президента и создание единого центра управления вооруженными силами принятия решений по войне, которая сегодня происходит у нас на востоке государства. Это важно, потому что на сегодняшний момент у нас нет ответственности. У нас коллективная безответственность, каждый отвечает за свое. Связи между родами войск и подразделениями часто просто нету. Принятие решений происходит ну, скажем так, не оперативно, не слаженно. И потом мы с вами слышим, что, ну, вот так оно получилось, потому что не было
согласована общая единая позиция, не была выработана стратегическая линия и тому подобное. На мой взгляд, это важно и это правильно. Это может не нравиться ряду политиков, которые в том числе находятся в коалиции, но тем не менее, с одной стороны, президенту предоставляется больше полномочий, с другой стороны, будет конкретное лицо, с которого можно спрашивать. По большому счету, главнокомандующий, а это именно президент Украины, таковым он должен являться, и как брать на себя власть, так и быть ответственным за принятие этих решений. С другой стороны, очень много популистических моментов закладывается в этот закон. Даже если мы посмотрим на позицию разных фракций внутри коалиции, тоже БПП или Народный фронт, то у каждой из них своя риторика. Если БПП занимает более такую лояльную, толерантную позицию, как говорил Леонид Макарович Кравчук, меж краплинками, то у Народного фронта это более жесткая позиция, более радикальная, более такая воинственная. Ну, партия войны. Партия войны. Ну, кому-то может это нравится, не нравится, но тем не менее, они придерживаются этой риторики. И многие изменения, которые были внесены в закон между первым и вторым чтением, это в том числе и их заслуга, и их требования. Насколько это эффективно и позитивно повлияет на закон, остается вопросом, потому что они заложили ряд краеугольных камней, и это не добавит консенсуса в стенах Верховного Совета. Насколько большая вероятность того, что они проголосуют, это большая, потому что дальше тянуть некуда. Изначально, когда, помните, когда эти законопроекты носили такой закрыто-таинственный характер, о них знала только узкий круг ограниченных людей, и мы, эксперты, вы, журналисты, не понимали, что там будет заложено. Притом, многие говорили о том, что там заложена фактически бомба, и если послушать на тот момент Турчинова, шла речь о том, что мы завтра начнем освобождать Донбасс. На тот момент все, большая часть экспертов, в том числе я, говорили о том, что мы или отказываемся от Минска и начинаем полномасштабные боевые действия, но на это никто не пойдет. В первую очередь мы не пойдем, потому что страна является приверженцем минских договоренностей. Нас не поймут наши европейские партнеры, заокеанские партнеры. И в принципе, это серьезные потери в первую очередь с нашей стороны, потому что всегда наступать на глубоко эшелонированную оборону это достаточно тяжело. А с другой стороны, многие говорили о том, что этот закон будет ни о чем. Вот на самом деле где-то правда получается посередине. Слава богу, от Минска никто не отказывается, потому что альтернативы Минску, к сожалению или к счастью, сегодня пока нет. Но и ряд моментов, которые закладываются в этот закон, в том числе и признание России страной-агрессором, не до конца понятно, как будет воспринято на той стороне и какие контрдействия могут быть приняты в Москве. От, власне, з приводу того, як це сприйметься інша сторона, та як це сприймуть в Російській Федерації, чому багато хто пояснював, чому, скажімо, цей законопроект не проголосували в грудні, бо, власне, наприкінці грудня та перед новорічними святами очікувався цей масштабний обмін полоненими, та як ми його називаємо. І, власне, багато хто говорив про те, що зараз не варто голосувати цей законопроект, бо цей обмін і так під загрозою зриву, і, власне, голосування законопроекту може взагалі зірвати обмін полоненими. І ми сьогодні маємо повідомлення від нашого міністра закордонних справ Павло Клімкін. Він, власне, зацитую, сказав, що щойно розмовляв з Лавровим щодо звільнення наших заручників, продовження звільнення та політичних в'язнів, а також щодо формату можливої миротворчої місії ООН для окупованого Донбасу. Позиції дуже далекі, але маємо працювати далі. От в цьому контексті, та можна зараз знову ж таки говорити про те, що коли триває цей діалог, і начебто вже цей діалог йде на покращення, розвивається, зокрема з приводу обміну заручниками, то голосування цього законопроекту зараз може нашкодити. Чи насправді не варто взагалі говорити про те, що голосування чогось одного та може нашкодити чомусь іншому? Ви знаєте, це идея, это высказывание, которое говорят многие мои коллеги, я думаю, что она не выдерживает критики по одной простой причине. В России многие, я имею в виду в органах центральной власти, абсолютно четко понимают, что заложено в этом законе. И это понимали летом, это понимали осенью, это понимали перед обменом, который, слава богу, состоялся. И понимали, в принципе, никто-то не отказывался, говорил, что мы после Нового года будем его голосовать. Ну, по крайней мере, декларировали эту позицию все. Поэтому от переноса слагаемых сумма не меняется. Фактически, перенос голосования этого закона на 2, на 3 недели,
на месяц или на два, оно никоим образом не влияет на позицию Российской Федерации. Российская Федерация сугубо ситуативно, занимает сугубо ситуативную позицию. Если им выгодно, они идут на те действия, которые шли. Все прекрасно понимают, что не только этот обмен, глобальный, который произошел перед Новым годом, но и многие другие, пускай не все, но многие другие, происходили с учетом договоренностей между фактически Киевом и спецслужбами Российской Федерации. Эти решения не принимались в Донецке или Луганске. Там это решение доводилось, что нужно провести такой-то обмен. Я не говорю про отдельные там банформирования и группировки, которые во многом не подчиняются никому, скажем, где таких становится все меньше и меньше, на Востоке, у которых находятся в заложниках наши ребята. Это отдельная сторона медали. Или прямые контакты между командирами так называемых подразделений ЛНР-ДНР и нашими переговорщиками, когда происходили небольшие обмены по несколько человек. Это тоже немножко выходит за рамки договоренностей. Но глобальные крупные обмены, они без согласования с ФСБ или Кремлем не происходили. Очевидно. І, пане Дмитре, хочу, аби ми вже від війни на українському сході та від цієї лінії фронту перейшли до іншої війни проти корупції, та всередині України. Знову ж таки, друге за важливістю питання, можливо, навіть перше, але зрештою так виглядає, що воно друге на порядку денному. Це власне голосування законопроекту про створення антикорупційного суду. Теж про це говорили наприкінці 17-го року. З цього почався рік 18-й. І власне вже маємо новину дня сьогоднішнього про те, що є така заява Міжнародного валютного фонду, зокрема заява голови місії МВФ Рона Ван Родена. І, власне, копія цієї заяви є в розпорядженні українських видань, зокрема Європейської правди, про те, що насправді вони вже критикують цей законопроект щодо створення антикорупційного суду, який подав президент Петро Порошенко. Давайте послухаємо, що йдеться у заяві, і продовжимо. Подання президентом законопроекту про антикорупційний суд мало стати кроком у правильному напрямі у питанні боротьби з корупцією. Однак щодо того проекту, який був поданий 22 грудня, у нас є серйозні застереження. Низка його положень несумісні із зобов'язаннями України за програмою співпраці з МВФ, а також суперечить рекомендаціям Венеціанської комісії. Законопроект створює юридичні можливості для додаткових затримок у створенні антикорупційного суду. Юрисдикція суду має відповідати юрисдикції НАБУ та САП. Маємо таку заяву від Міжнародного валютного фонду. І, знову ж таки, вже сьогодні, перш ніж ви прокоментуєте, в адміністрації президента відреагували на цю заяву. Давайте послухаємо, власне, як відреагували на Банковій на це. Законопроект про антикорупційний суд розроблений у відповідності до Конституції України та згідно з рекомендаціями Венеціанської комісії. Сьогодні проект закону перебуває у Верховній Раді, тому всі дискусії щодо тих чи інших норм мають відбуватися в рамках правового поля в українському парламенті. Президент Петро Порошенко неодноразово підкреслював, що керівництво держави має політичну волю для створення незалежного антикорупційного суду. Власне, пане Дмитре, я попрошу вас прокоментувати це, але після того, коли телефоном почуємо Віктора Чумака, аби не змушувати його чекати. Віктор Чумак, народний депутат України позафракційний, з нами наживо телефоном. Пане Вікторе, вітаємо вас, чи ви нас чуєте? Да, чую. Пане Вікторе, говорили ми з вами про це наприкінці 17-го року, доводиться про це говорити вже на початку 18-го року. Отож, почули, ви напевно і почули, і до того, зрештою, знали про цю заяву МВФ щодо законопроекту про антикорупційний суд, про те, як в адміністрації президента на це відреагували. Як ви можете це прокоментувати, і які ваші прогнози і очікування щодо голосування за цей важливий законопроект цього тижня? Ну, це чергова маніпуляція з боку президентської адміністрації, з боку президента, в принципі, про те, що будуть такі зауваження і що будуть такі, ну, така реакція з боку всіх міжнародних донорів, всі це знали і задовго до цього. І, в принципі, говорили про те, що така реакція не може бути іншою, тому що цей законопроект, який був поданий президентом, абсолютно не відповідає рекомендаціям Венеціанської комісії. Говорити про те, що він відповідає, коли їм прямо написали, що не відповідає пункту одному, другому, третьому, про те, що ми говорили завжди, от починаючи з 30-го числа, коли був внесений законопроект. Ну, знову ж таки, маніпулювати думкою громадян, маніпулювати, в принципі, інформаційним полем і таке інше, не більше, не менше.
Тепер зрозуміло, що ніхто не скаже, що цей законопроект, скажімо, можна прийняти, тому що реакція МВФ була жорсткою. І це не тільки реакція МВФ, це буде реакція всіх практично, це буде реакція і Сполучених Штатів, Європейського Союзу і таке далі. Я розумію, що, в принципі, українська влада в намаганні зберегти можливості грабувати Україну далі, все далі і далі йде, втрачаючи свою власну репутацію. Оце не більше, не менше. Репутація вже падає просто-напросто до нуля. Вона вже переходить в мінусові категорії якісь, це втрачання репутації. Але ж за це можуть бути і певні санкції. Я не думаю, що будуть санкції про безвіз, я вже казав про це в вашому ефірі. Але розумієте, це зміна підтримки або зменшення підтримки дипломатичної, зменшення підтримки військової, фінансової, таке інше. Це буде дуже боляче відбуватися на країні. І, пане Вікторе, ще коротко, можливо, вам відомо про перспективи голосування за нового керівника цього антикорупційного комітету, та замість Єгора Соболєва. Що з цього приводу вам відомо? Чи, можливо, цього тижня відбудеться таке голосування в комітеті? Або ведуться, скажімо, розмови про ймовірні кандидатури? Ні, я не думаю, що взагалі буде якесь голосування найближчим часом, тому що у нас на сьогоднішній день це ж не один комітет, який є під головою. У нас, по-моєму, 7 комітетів, які працюють виконуючі обов'язки. Я думаю, що такий статус виконуючого обов'язком буде абсолютно влаштовувати коаліцію. Спасибі вам, пане Вікторе, за те, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам, Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний, був з нами наживо. Отож, і нагадую, що Дмитро Разумков, директор української політконсалтингової групи, гість нашої студії. Пане Дмитре, бачите, в МВФ кажуть одне, в адміністрації президента кажуть інше, там кажуть чорне, а там кажуть насправді біле. Нам доводиться, ну, знаєте, дивуватися просто, та озвучувати це як журналістам. А вас прошу як експерта, власне, прокоментувати. Ну, во-первых, если позволите, у меня очень специфическое отношение к антикоррупционному суду по ряду вещей, потому что во время революции достоинства одним из ключевых месседжей и требований, которые ставило общество перед новой властью, новой старой властью, тут как ни назови, это изменение и трансформация судебной системы. А она, к сожалению, не произошла. Потому что то, что мы сегодня называем судебной реформой, но очень далеко от тех чаяний и желаний, которые видело общество. По-хорошему, каждый суд должен быть антикоррупционным. Проблема в чем? Созданием антикоррупционного суда мы как общество и как государство расписываемся в неэффективности той судебной реформы, которая была принята. Потому что если она была правильная, то сегодня каждый суд должен рассматривать вопросы, связанные с коррупцией. В украинских реалиях очень часто что-то попадает в сферу влияния или контроля тех или иных политиков или политических групп. И самым страшным будет то, что если так называемый высший антикоррупционный суд попадет тоже в сферу влияния тех или иных политиков, тогда это будет очень серьезное оружие против своих оппонентов, ну и защита своих интересов, иногда в том числе и коррупционных. Если же мы послушаем риторику наших власть имущих, в том числе и связанную с нашими международными партнерами, то буквально недавно было заявление главы правительства о том, что, ну, коррупция не самая большая наша проблема, я не знаю, но раньше у Владимира Борисовича была немножко другая риторика, и он считал, что коррупция это, наверное, одно из самых больших злов, которых существует в Украине. И вы в начале своей речи говорили о том, что непонятно, что более страшно, война на Востоке или коррупция. На самом деле это две войны. Только одна война – это с внешним врагом, а вторая война – это с внутренним врагом. И если мы проиграем в одной из них, все равно в какой, мы потеряем наше государство, мы потеряем наше общество, и мы потеряем, в принципе, все, чем мы сегодня с вами обладаем. Это два фронта, на которых нужно одержать победу. Мы можем по-разному оценивать МВФ, но когда фактически наш донор, то есть нам сегодня предоставляются кредиты. Это не помощь, просто чтобы тоже не обманывать наших телезрителей, это кредиты. Но тем не менее, они нам выдаются под определенные условия, которые мы должны выполнить. Нам говорят, что при том это уже идет не, скажем так, закулисные переговоры, когда по каналу дипломатической связи, тет-а-тет или по другому, другими механизмами осуществляется донесение информации, это уже выплескивается в публичный, в переход
в публичную плоскость и становится достоянием общественности. Идут такие заявления, то это опасная игра, особенно мне не совсем понятна позиция администрации президента, которая говорит о том, а мы делаем все правильно. Притом эти заявления явно в ближайшем будущем будут звучать и со стороны, в публичной или не публичной плоскости, но со стороны наших европейских партнеров, со стороны наших заокеанских партнеров. И как дальше будет реагировать администрация, ну, остается большим вопросом. На самом деле у нас администрация президента очень быстро меняет свою позицию, потому что если мы посмотрим первое полугодие 2017 года, то риторика президента очень сильно отличалась от той, которая она есть сегодня. Он выступал против антикоррупционного суда. И он говорил о том, что должны быть антикоррупционные палаты во всех судах. Но после... Ну, так само він говорив ту думку, та, яку ви щойно висловили. Абсолютно приблизно верно. Про те, що, ну, зрештою, кожен суд має бути антикорупційний. І проводив приклад європейських країн і, власне, питав про те, вже у вас є антикорупційні суди, на що йому відповіли про те, що, ну, є країни, де нема потреби, та, в антикорупційному суді, тому що кожен суд є антикорупційний. А в Україні, на жаль, поки що... К сожалению, да. Но я к чему? После определенных консультаций с нашими иностранными партнерами риторика президента и, в принципе, всей администрации, да и многих спикеров, так или иначе связанных с ИСББП и с Народным фронтом, она поменялась. Mm-hmm. И все стали резкими борцами за антикоррупционный суд. Mm-hmm. А те нормы, которые заложены в законе, они фактически невыполнимы. Если выполнимы, то, ну, уж очень тяжело это сделать. Знаете, главное, чтобы не получилось так, как раньше в тендерах получалось, когда закладывали условия сугубо под своих. Плюс контроль работы этого суда, он тоже до конца не прописан. И это то, о чем я говорю, что если, не дай бог, произойдет так, что кто-то, пусть это будет администрация президента, кабинет министров или просто отдельные кланово-олигархические группы получат тот или иной контроль над этой структурой, это будет ужасно. Это будет гораздо хуже, нежели контроль над другими антикоррупционными органами. Mm-hmm. То, о чем было сказано еще в письме МВФ, это юридическое сопровождение дел. То есть там заложено не работа фактически САП и НАБУ, а в том числе и с Генеральной прокуратурой и МВД. То есть возникает вопрос, кто за что снова будет отвечать. Следующим вопросом, который стоит и стоит очень остро по отношению к антикоррупционному суду, это вопрос финансирования и фактической работы. Потому что сейчас представители большинства говорят о том, что, ну, в лучшем случае он заработает в 2019 году. И это правда, потому что в бюджете на 2018 год финансирование данного суда не заложено. И будут ли внесены эти изменения? Большой вопрос. Может получиться так, как это получалось у нас с НАБУ, с САП. Сейчас происходит то же самое с ГБР. Мы сначала создаем структуры, потом с горем пополам пытаемся им передать полномочия, а потом еще откуда-то ищем финансирование для того, чтобы они осуществляли свою предусмотренную законом деятельность. Так вот, такая же ситуация может и произойти с антикоррупционным судом. Ну, власне, ви про НАБУ вже згадали, та? Якщо згадувати, знову ж таки, кінець 2017 року, то, знову ж таки, наші міжнародні партнери, знову ж таки, не каналами дипломатичного зв'язку, абсолютно відверто, відкрито, через засоби масової інформації, робили категоричні заяви з приводу того, що, ну, вони були абсолютно здивовані, розчаровані, інколи навіть шоковані тим, що в Україні відбувається з НАБУ, та? Оця війна Генеральної прокуратури, НАБУ і так далі, і так далі. Якщо говорити про початок цього політичного тижня, та, то на Погоджувальній раді прозвучало про те, що і цього тижня, зокрема, президентська фракція, вона просить, вимагає, аби те, що вже знову ж таки відбулося, це багатостраждальне голосування за аудитора НАБУ. Та, тобто людину, яка проведе аудит роботи цього важливого органу за 16-й рік. Він досі цей аудит не провівся. І ми пам'ятаємо, з якими війнами намагалися обрати аудитора, його не обрали. Чого чекати зараз, власне, з приводу аудитора НАБУ після цих скандалів, які відбувалися і особистісних між генеральним прокурором Луценком і керівником НАБУ Ситником, і скандалів, власне, які відбувалися між цими двома структурами НАБУ і Генеральної прокуратури? Я думаю, що все-таки це голосування пройде, можливо, воно не пройде так швидко, як об этом говорять представители БПП. Як хочуть, можливо. Да. Ну, я думаю, що не так хочуть.
как говорят, потому что я не уверен, что будет достигнут консенсус в полном объеме по кандидатуре. А с учетом тех, ну, мягко говоря, резких заявлений, которые мы видели и со стороны Европейского Союза, и со стороны Штатов, это все-таки должен быть в теории незаангажированная личность, которую не смогут обвинить. Потому что до этого какая была история? Была история взаимоотношений между теми или иными политическими группами, которые хотели поставить, ну, скажем так, своего. Просто каждый из них декларировал, что этот человек независимый, другой зависимый. Поживем, посмотрим, кто реально будет избран. Но то, что нужно проводить аудит, это факт, потому что это предусмотрено законом. Если этого не происходит, тогда возникает вопрос в дальнейшей легитимности того или иного органа. В том числе, ну, мы вне эфира с вами это обсуждали, это переизбрание и состава ЦВК, которая фактически сегодня выполняет свои функции, скажем так, нелегитимно. Да. И таким образом можно в дальнейшем оспаривать принятие решений этой комиссии. В том числе даже избрание там президента или депутата Верховного Совета. Я не думаю, что это кому-либо из них выгодно. Другой вопрос, что они понимают, те или иные политические силы понимают, что на сегодняшний момент в тех реалиях, которые сложились, им будет очень тяжело провести лояльных для себя представителей ЦВК. Поэтому вот и происходит то, что происходит, затягивание процесса. И чем дальше, тем хуже. А эффективность НАБУ, да, к сожалению, сегодня мы вынуждены все говорить о том, что эффективность пока оставляет желать лучшего. Я надеюсь, что все-таки за какой-то промежуток времени и детективы обучатся, наберутся знаний и смогут на равных противостоять как детективы, так и антикоррупционные прокуроры, на равных противостоять и коррупционерам, и адвокатам этих фигурантов дел. Но, тем не менее, по состоянию на сегодня, пока во многом у нас идет проигрыш. И самое негативное, это то, что я думаю, что даже создание антикоррупционного суда глобально ситуацію не поміняють. Про ЦВК ви згадали, та йдеться про те, що цей склад Центральної виборчої комісії, та який він зараз, йдеться, ну, де-факто він є незаконним, він є нелегітимним, тому що, власне, повноваження більшості членів комісії, вони давним-давно закінчилися. І, власне, ці анонси про те, що, ну, як сьогодні, скажімо, прозвучав анонс від представника президента в парламенті Ірини Луценко, вона сказала про те, що президент найближчим часом вже готовий подати свої пропозиції щодо оновлення ЦВК. Ми знаємо про те, що, власне, в травні розпочинається президентська, передпрезидентська та виборча кампанія, в жовтні парламентська. Сьогодні та вибори, власне, вже будуть, власне. Вибори, та, власне, вже чуємо таку заяву про оновлення ЦВК. Наскільки, власне, ця гумка, та, вона далі буде затягуватися? Чи все ж таки так політично вже склалося, вимальовується, що ви для себе можете сказати про те, що оновлення ЦВК зараз чинній владі насправді вигідне? Що не було раніше вигідне? На самом деле контролировать полулегитимный орган гораздо легче, нежели избирать новый. Это раз. Два. Я такие же заявления слышал и полгода назад, и год назад. Я думаю, что вы вместе со мной. Проблема в чем? Проблема в том, что это переизбрание нужно было проводить до того момента, когда проходили довыборы. Помните, у нас были довыборы в Верховный Совет? Для того, чтобы новый состав ЦВК обкатать, ну, скажем так, по малому кругу, извините за сленг, но тем не менее, ну, чтобы они понимали, как это все происходит. Этого не произошло. Мы прекрасно понимаем, что большинство из тех членов ЦВК, которые сегодня представлены в этом органе, выбраны не будут по объективным или субъективным причинам. И фактически во многом зайдет новый состав ЦВК в работу этой комиссии. Вопрос. Насколько эффективно и качественно они смогут выполнить свои функции во время новой избирательной кампании и президентской, и парламентской. А еще давайте не забывать, что теоретически, по крайней мере в первом чтении уже было проголосовано, будет произведено изменение формы избирательного законодательства и будет запущен новый абсолютно механизм избрания народных депутатов. Я не уверен, что это произойдет, но теоретически, если мы исходим из тех заявлений, которые мы сегодня слышим от наших народных избранников, от тех требований, которые выдвигает общество, теоретически это, конечно, произойдет.
через які може. Тобто ви не вірите в те, що ця виборча реформа, вона відбудеться вже безпосередньо до виборів в 2019 році, і в 2019 році люди обиратимуть, скажімо, своїх представників в парламенті вже за відкритими списками, як нам це обіцяють, вже багато-багато років. Думаю, що во многом нет, і мені більше це напоминає історію, ну, я достатньо давно приймав участь в тих чи інших избирательних кампаніях, і практично, наверное, на кожній, во время кожної избирательної кампанії, практично у всіх політичних сил я вижу или слышу заявление о снятии депутатской неприкосновенности, полном снятии депутатской неприкосновенности со всех эшелонов власти, но эта риторика заканчивается ровно тогда, когда народные депутаты или, или те или иные политики занимают свои места в Верховном Совете и благополучно забывают про эти обещания до новой избирательной кампании. Але зараз, бачите, вже йдеться про інакший варіант, про альтернативу, про те, що кажуть, хлопці, добре, ви будете недоторканні, вам ми залишаємо цей імунітет, давайте ми проголосуємо, щоб з 20-го року його вже, скажімо, не було. Тобто, я так розумію, ви теж в це не вірите, що за цей законопроект теж проголосують? Теоретично це може пройти, но, опять же, давайте посмотрим, як це происходит. У нас є ще Конституційний суд, який должен принять своє рішення. Після цього потрібно буде проголосувати конституційним більшинством в парламенті, а це 300 голосов. А там може всякое произойти. Кто-то не придет, кто-то заблудится в кулуарах Верховного Совета, у кого-то просто желания не будет голосовать, заболеет, командировки. Ну, много всяких механизмов, как можно сделать так, чтобы не проголосовали за это решение. Пока мы с вами не будем анализировать, идя на следующий раз голосовать, те обещания, и главное, те выполненные обещания, которые нам давали политики, политические, те или иные политические силы, мы каждый раз с вами будем и в этой студии, возможно, в других обсуждать и депутатскую неприкосновенность, и избрание новых политических сил в парламенте, и многие другие вещи, которые нам бы с вами хотелось видеть, но которые, к сожалению, из года в год не происходят. Я на завершення хочу, власне, завершити вже ще такою одною ініціативою від фракції блоку Петра Порошенка. Артур Герасимов, якого ми вже згадували, він виступив на Погоджувальній раді сьогодні ще з однією ініціативою, аби депутати постаралися для того, аби створити певний законопроект, щоб боротися з фейками, зокрема фейками Російської Федерації. Давайте послухаємо Артура Герасимова. Я закликаю нас розробити та прийняти законопроект про протидію фейкам. Тому що, вибачте, ми знаходимося на передовій, і ми маємо переймати досвід тих, хто в Європі, а це і Франція, і Німеччина, це і Сполучені Штати Америки. Навіть Європарламент вже досить серйозно цією проблемою займається. Тому я вважаю, що ми зараз маємо створити робочу групу. Я б хотів звернутися до голови парламенту. Створити робочу групу з напрацювання цього закону. Після того прийняти його і розробити, і прийняти його в парламенті. Саме закон про протидію фейкам. Тому що давайте не забувати, що сьогодні кількість фейків, яку наш північний сусід буде розповсюджувати в нашій державі, я не впевнений, що вона буде зменшуватися. Я впевнений в зворотньому, що вона буде тільки збільшуватись. Дякую за увагу. От, власне, я не знаю, пане Дмитре, як ви, я як журналіст насправді не знаю, яким чином, з точки зору законодавства, який має бути цей законопроект, який би допоміг боротися, власне, з фейками. Журналісти це роблять і без того щодня, так, коли з'являється інформація, ми її перевіряємо, і таким чином там ми боремося з фейками. Цей закон, цю пропозицію та ініціативу цього законопроекту вже сьогодні багато хто охрестив, що це насправді йдеться про цензуру, і насправді пахне такими не дуже хорошими речами, особливо ще незадовго до выборов и так далее, и так далее. Абсолютно с вами согласен, потому что, с одной стороны, у нас запрещены российские каналы со всем набором пропагандистских новостей, которые там выходили, и во многом это решение было принято правильно. Как сегодня будут бороться с фейками? Подавать в суд на издание Российской Федерации? Ну, так они в эти суды приходить не будут. А вот если эта борьба с фейками будет происходить против украинских теле-, радиоканалов, интернет-изданий или других средств
средств массовой информации, отдельных журналистов, экспертов и тому подобное, то это очень серьезный удар по свободе слова, который, с учетом того, что мы именно этим во многом отличаемся от Российской Федерации. Давайте не брать плохого за примеры, давайте оставлять то хорошее, что у нас есть, приумножать и расти в сторону Европы, двигаться в сторону Европы. Я не помню таких законов, как фейки. Есть клевета. Да, это есть такая норма. Ну, це начебто, слово фейк – це вже синонім, та, синонім до цього. Нет, абсолютно нет, это даже не клевета. Поэтому тогда пускай наши законодатели не путают формулировки. Спасибі вам, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що багато чого пояснили. Глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був Дмитро Разумков, директор української політконсалтингової групи. Я вам дякую, що ви теж були з нами під час цього ефіру. Залишайтеся з АТР і надалі.